Не знаю, чи побачу вас, чи ні. А може, власне, і не в тому справа. А головне, що десь вдалечині є хтось такий, як невтоленна спрага. Я не покличу, щастя не моє. Луна луни туди не долітає. Я думаю про вас. Я знаю, що ви є. Моя душа від цього вже світає. Так, це рядки Ліни Костенко, видатної поетеси сучасності, якій саме сьогодні, 19 березня, виповнюється 90. Лауреат Шевченківської премії, поетеса-шістдесятниця, безкомпромісна і відверто чесна, вона свого часу відмовилася від звання Героя України і зараз воліє мовчати. І це горде мовчання – теж позиція. Вечірнє сонце, дякую за день. Вечірнє сонце – дякую за втому, за тих лісів просвітлений Едем і за волошку в житті золотому, за твій світанок і за твій зеніт, і за мої опечені зеніти, за те, що завтра хоче зеленіть, за те, що вчора встигло отзвеніти, за небо в небі, за дитячий сміх, за те, що можу, і за те, що мушу. Вечірнє сонце, дякую за всіх, котрі нічим не осквернили душу, за те, що завтра жде своїх натхнень, що десь у світі кров ще не пролито. Вечірнє сонце, дякую за день, за цю потребу слова, як молитви. Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова уже були чиїмись. Хтось ними плакав, думав і болів, і з них почав, і ними ж і завершив людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Все повторялось, і краса, і потворність, усе було асфальти і спориші, поезія. Це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.